ДНР горить у вогні та слава Україні скандували в Москві учасники руського маршу. У День народної єдності, це сьогодні, в російській столиці пройшли відразу три мітинги націоналістів. Участь у них взяли як прибічники терористів на Донбасі, так і ті, хто виступає, цитую, за братерство українського та російського народів і проти чекістського терору. Наймасовішою стала хода, організована провладними партіями в центрі Москви. Поліція порахувала, було 75 тисяч людей. За кілька днів до цього в інтернеті з'явилися оголошення про набір масовки на цей мітинг, пише BBC. Учасникам обіцяли заплатити до 300 рублів. Це менше від 7 доларів. У спальному районі Щукіно близько 5 тисяч людей провели мітинг на підтримку Новоросії. А от на іншому боці столиці, в Любліно, люди, зокрема, виступили проти війни з Україною і проти самопроголошених республік Донбасу.